Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Жваві та кмітливі видри, а також годувати чи не годувати?» Ось у чому питання. Дивіться просто зараз. Кожен відвідувач зоопарку мріє тут вдосталь нагодувати місцевих тварин. І готує різні смаколики для цього. Ми також затарилися у найближчому супермаркеті, купили батон, повну торбу цукерочок і сподіваємося, що і місцеві тварини, і працівники зоопарку будуть нам раді. Першою нас зустрічає сімейка бегемотів. Цей бегемотик, здається, завжди голодний. Бегемотик, будеш їсти? Будеш? Звісно, що не буде. Це ж пам'ятник. Але ми принаймні запропонували. Здається, тварини чекають наших гостинців. Чому ж незадоволений ветеринар? Зоопарк посетителі приходять не тільки з хлібушком, а починає з жвачками, з конфетами, з чіпсами, з печеннями і многими другими продуктами, які просто, так сказати, не свойственні для раціону дуже багатьом животним. Тому такі корма, так сказать, такие сладости, угощения для наших животных ничем хорошим не проявляется в последующем для животных. Поэтому нашим посетителям таким хочется сказать, что граждане, не кормите наших животных. На кожному вольєрі уважний відвідувач побачить таблички «Тварин не годувати». Чому ж такі суворі заборони у нашому зоопарку? После таких кормов очень часто у животных начинаются нарушения желудочно-кишечного тракта, начинаются расстройства, дисбактериозы, вплоть до того начинают энтероколиты и вообще просто реакция на специфические такие вот продукты. Очень часто суют жвачки животным, что тоже может вызывать различную закупорку кишечника, ЖКТ у многих животных. Поэтому пользы от этого никакой нет. Та не пропадати ж нашим запасам. Тож прямуємо на ставки помилуватися птахами із найбільшим серед тутешніх мешканців дзьобом. Це пелікани – одні з найкрупніших пернатих світу. Тут є Педро, Аніта, Роза та інші. І з ними пов'язано чимало курйозних випадків. Самый интересный момент, когда наблюдать, когда родители выкармливают малышей. Иногда посетители прибегали к нам, крича, что глотает пеликан, проглатывает пеликана. Потому что малыши, когда они уже такие подростки, они залазят родителям прямо в клюв, то есть оттуда уже прямо изнутри родители их кормят так. И они попрошают, глянчат. Но такое впечатление со стороны, если смотреть, то как будто пеликан проглатывает малыша. Вони добре вивчили свій розпорядок дня і до прийому їжі готуються завчасно. Харчуються пелікани рибою і тому дуже багато часу проводять на воді, але сплять і гніздяться на суші. У зоопарку в теплу пору року вони мешкають на спеціально обладнаних ставках, а взимку – у закритому приміщенні з басейном. На обід отримують товстолоба, інколи путасу, а найбільше полюбляють карасі. Так, в связи з тим, що це птиці рибоядні, то есть они, вода там, где рыба. И надо отметить то, что, конечно, наши пеликаны, помимо рыб, которые привозим, мы их кормим, мы зарыбливаем специально пруды. Они здесь для того, чтобы им было интересно и как-то их разнообразие. Но они иногда могут и хулиганить. То есть когда по весне появляются маленькие утята, то могут и утят ловить, и могут голубей ловить. Все, что попадется им. Может нам погодувати пеликанів? Типа, будешь хлібинку? Типа, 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 типа. Типа. Здається, він мене із моєю хлібиною ігнорує. А може це і правильно? Варто дізнатися.
Посетители, в принципе, мы просим не кормить, не делать, потому что пеликаны, во-первых, хлеб и все, что они предлагают, не характерно для пеликана. Во-вторых, у пеликаны довольно сильные птицы, и на конце у пеликанов на этом клюю большущий крючок, который можно зацепить и травмировать посетителей. Тож споглядати цих птахів треба з повагою і особливою обережністю. Іноді можуть в їх мішки, в якому вони рибу ловлять, попасть і фотоапарати, і всякі мобільні телефони. Тому просимо просто, щоб вони клацають клювами, виходить, люди роблять звичайне рухання назад і можуть уронити. Вони можуть підібрати. Пелікани – залітні гості в наших краях. Вони занесені до Червоної книги і охороняються законом. Не будемо з ними експериментувати, подивимось, як поставляться інші до наших ласощів. Говорять, що мавпочки дуже люблять солоденьке. Може їх цукерочкою пригостити? Цього разу мавпочки від цукерок відмовились. Віддали перевагу іншим ласощам, хоча нерідко можуть піддатися солодкій спокусі. Обезьяны, например, любят конфетки, это правда? Ну да, обезьяны возьмут конфеты, да, но опять же это для них не специфический корм. Нежелательно свыше рациона кормить таких животных, как обезьян, сладкими кормами, потому что в какой-то степени присутствует все равно у нас гиподинамия этих животных, и начинают ожирений. И опять же нарушение желудочно-кишечных трактов и различных других заболеваний, пользы точно от этого никакой не будет. Рідкісні екзотичні тварини утримуються у зоопарку не для розваги, а заради збереження, тож потребують людської турботи, догляду і шанобливого ставлення. У цю пору року кожна звірина шукає прихисток від холоду. Хтось вигрівається під лампою, а інші взагалі перейшли на зимові квартири, поховалися і сплять у теплих нірках. Але не видри. Цих загартованих тварин можна бачити бадьорими та енергійними цілий рік. Велика родина видр нікого не залишить байдужими. Головне – пам'ятати, ця симпатична тваринка дуже кусається. Не моржі, але водні процедури поважають повсякчас. Познайомимось ближче – річкові видри. Видри в нашем зоопарке появились достаточно давно, но это были одиночные животные. И в 2008 году мы получили молодняк выдр, самца и двух самок, 2008 года рождения. И вот это гнездо выдр и дало нам приплод и вот сегодня живущих детей. Від цієї групи тут виховали вже три покоління, але імена первістків і досі на слуху. Видрят ми назвали от первічних Рогоз, Кубишка і Осока. Построїли їм великий вольєр, в якому ми сьогодні були. І в 6 років животні дали перший приплод. Видра – хижак із родини куницевих. Слово «видра» має давні індоєвропейські корені і приблизно означає «той, хто живе у воді». Ці звірі мешкають завжди поруч з водоймами, населяють різноманітні ставки, озера, а також гирла річок і навіть морські бухти. За своєю природою це одиночні тварини. Самка живе окремо і сама вирощує дитинчат. В наших условиях, условиях неволі, буває, що поведення у животних міняється. И вот это вот в одном вольере, где жил самец и две самки, одна из самок родила. Новоспечена матуся успешно доглядала трех чудовых малят. Она кормила всех равномерно, постоянно меняла место жительства, домик, норы и так далее. А потом в один прекрасный день мы заметили, что в водоеме уже к вечеру плавает один ребенок, истерически кричит. Не могли понять, что происходит. Выловили его из водоема, подбросили обратно в гнездо, но мать взяла и вынесла его опять. Самка выгодовала двух детенчат. А что ж и с третьим? А этого малыша, самочку, мы ее назвали сиротка в связи с такой ситуацией, выкормили искусственно наши рабочие. Она стала ручная, и вот сегодня ее можно видеть в отдельном вольере. Она очень хорошо контачит со знакомыми людьми, выросла в хорошую такую зверюгу. История с речковыми выдрами на цьому не завершується.
В этом же вольере, я же уже говорила, две самки. И вот в 16 году обе родили детенышей в один день, вот в соседних домиках, и все нормально, и одна, и вторая выкормили этих детей. Ну, опять-таки, пришло какое-то определенное время, и начались выяснения отношений между уже мамами и старшими дочками. И вот на сегодняшний момент одна из самок живет со своими дочками в одном вольере, а в большом соседнем уже живет другая самка с другими детьми. Видри нашого зоопарку – улюбленці публіки. І не дарма. Вони подвіжні, вони енергічні, вони плавають, вони ныряють, вони бігають, вони завжди привлекають увагу посетителей. От, дуже цікавий експонат для зоопарка. При ближчому знайомстві з цими тваринами можна дізнатися чимало цікавого і неймовірного. Да, видра – животне, яке живе по берегам водойомів, тобто водоплавающие, но прекрасно роют норы, прекрасно роют норы. Весь вольер у нас перекопанный, норы достаточно глубокие. Выдра может лазить по деревьям. У нас в вольере растет большая старая акация, мы находили выдр в развилке этой акации. И в зоопарках бывали случаи, ну, зарубежных и в бывших зоопарках Союза, когда выдры вот делали подкупы или уходили по сетке или по деревьям на волю. Цей вольєр пристосований саме для таких кмітливих звірят. У нас по периметру ограждения установлен электропастух, чтобы избежать таких вот побегов. И вот цоколь ограждения углублен достаточно глубоко в землю, чтобы избежать подкопов. На сьогодні у зоопарку живе 10 видр. Всі вони – представники півдня України. Вони, звісно, дуже люблять пруди хозяйственні, там, де розводяться толстолобики, карпи, карасі. Вот, за что их, естественно, предприниматели не любят. Вот, из-за этого, конечно, тоже на выдру была охота. Потом на выдру, конечно, в течение вот, ну, исторического времени охота была за очень ценный, стойкий мех качественный. Вот. Но выдра у нас в нашем городе, она живет даже в самом городе. Комплекс із видрами знаходиться у центрі Миколаївського зоопарку. Миле та жваве звірятко заслуговує на увагу відвідувачів. Але при спогляданні за ним слід пам'ятати – видри боляче кусаються. Про це нагадують численні таблички на вольєрах. В зоопарк – це взагалі об'єкт повищеної опасності. Все животные, которые живут в вольере, это они плюшевые домашние любимцы. Это, в общем-то, дикие звери со своими инстинктами. Вот, и поэтому, если висит табличка, то товарищи замечательные, наши посетители, которых мы любим. Но читайте вы ее, читайте и делайте выводы. Смотрите на животных глазками, наблюдайте. Зоопарк – місце, де жива природа відкриває людині свої історії і таємниці. Слід тільки уважно придивитися.